Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене 18 авторських пісень відіграє з нового альбому українська співачка Маріанна Сухолова разом із пісенними та гумористичними колективами із Вінниччини та Франківщини. На шанувальників чекає насичена двогодинна концертна програма «З любов'ю до вас». Разом зі своїми піснями Маріанна Сухолова підготувала для глядачів кавер-виконання відомих хітів та, звісно ж, сюрпризи. Поки що не будемо розповідати, що це буде, але я думаю, це захопить і всіх взагалі діточок, які будуть присутні в залі. Принаймні, ми будемо запрошувати і закликати до того, аби вони до нас приєдналися до тієї забави, яка буде відбуватися на сцені. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою. Основна мета творчого вечора – благодійність. На концерті буде скринька, куди кожен охочий зможе пожертвувати суму на свій розсуд. Всі ці кошти будуть передані одному із медичних закладів Ужгородщини на допомогу онкохворим діткам. Це буде не конкретно якійсь дитині. Я, скоріш за все, думаю, буду збирати благодійний фонд. І ці кошти будуть передані чи на лікарню, так, де онкохворі. Чи... Тобто це ще буде прийматися рішення, але однозначно, що ми про це все прозвітуємо, коли вже буде більш остаточно вирішено ці питання. Запрошую всіх. Додому я просилася, а ти мене не віриш.